Напружена боротьба, красиві голи, сльози розчарування та радість перемоги. У спортивному комплексі селища Борова відбувся турнір з міні-футболу серед дівочих команд на кубок президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука. Ви знаєте, що я дуже люблю спорт, і в ньому на одному із головних міст є футбол, міні-футбол, волейбол, синхронне плавання, тому как бы родилась идея провести этот турнир. Идея понравилась детворе, тренерам, районным властям. И вы видите, как бы вот этот турнир с удовольствием приезжают дети. У змаганнях, які були присвячені жіночому святу 8 березня, взяли участь 6 дівочих команд із Борівського, Шевченківського, Ізюмського, Куп'янського районів та міста Куп'янськ. Команді «Фортуна» із села Новомиколаївка, що на Шевченківщині, вже 11 років. Футбол, переконаний тренер команди Володимир Жадан, дуже корисний для розвитку дитини вид спорту. Я своїм дітям говорю, ну я крім того, що тренер, я ще директор школи, і от я їм кажу, чим більше у вас буде навантаження, тим більше у вас буде вільного часу. І все, вони, ну то як кажуть, по полочкам розкладуть, і все вони будуть успівати, і все. Це і здоровий спосіб життя, це і знайомство, у них же знайомі по всій Україні. Ну і взагалі, я ж говорю, гляньте, які красуні. Непростим випробуванням для спортсменів та справжньою насолодою для фанатів став фінал турніру. Адже долю перемоги вдалося вирішити тільки після 9 пенальті. Маргарита Лазо, капітан команди «Прогрес-2», яка виборола кубок турніру, не стримує емоцій. Боже, в мене просто є емоції, я не знаю, в мене взагалі щось, я не можу навіть плакати, не можу взагалі ні про що. Взагалі, все класно, взагалі, мені все подобалось. І дуже велика подяка Віктору Остапчуку за те, що він про нас взагалі не забував, построїв нам цей спорткомплекс, нам тепер є де їздити і грати, взагалі, нам такі прекрасні призи дає, медалі, кубки, м'ячі, все, ну, мені дуже все подобається. Я йому дуже хочу сказати дуже велике спасибо за це. На переможців змагань чекали подарунки від президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука і, звичайно ж, квіти. Творча Слобожанщина – так називається програма Віктора Остапчука, в рамках якої проходять змагання з міні-футболу серед дівочих команд. Її мета – усіляко сприяти тому, щоб українські діти росли здоровими та мали можливість реалізувати власні здібності.